Рекомендований лист із вимогою з'явитися до ТЦК. В Україні розпочали розсилку повісток Укрпоштою. Як нам повідомили у прес-службі Укрпошти, повістки надсилатимуть, як звичайно, рекомендовану кореспонденцію під підпис особи. Повідомлення про те, що військовозобов'язаному прийшов лист, розноситимуть листоноші за тою адресою, яку було вказано під час оновлення даних. Це при умові, що є відповідний працівник у відділенні. Краще всього, рекомендують на пошті, приходити і запитувати самостійно. Ігнорувати таке повідомлення не вийде, каже адвокатка. Якщо вона його не забирає, обов'язок явки все рівно в неї лишається. І нікого не буде цікавити, забрала людина цей лист чи не забрала. За закінченням строків зберігання особа вважається повідомленою. Для походу у ТЦК дається мінімум 14 днів з моменту отримання повістки. Але може бути термін і довшим. Дата явки у ТЦК буде зазначена. Якщо військовозобов'язаний цю вимогу не виконує, передбачена відповідальність. Складаються протоколи. Сума штрафу становить від 17 до 25 тисяч гривень. Якщо такі постанови будуть направлятися до виконавчих органів, то сума штрафу подвоюється. Згідно з затвердженим порядком, повістки, які приходитимуть поштою, будуть формуватися за допомогою єдиного державного реєстру призовників. Керівник місцевого ТЦК на неї накладатиме електронний підпис. Також така повістка обов'язково має мати унікальний QR-код. За документами, які є у розпорядженні Української правди, Кабінет міністрів виділив майже 72 мільйони гривень на централізований друк 900 тисяч повісток до кінця 2024 року. Це 300 тисяч на місяць. Опитані нами рівняни до такого нововведення ставляться по-різному. Мобілізація не так проводитися, має проводитися якось, якесь має бути заохочення, мають бути люди вмотивовані, а не десь ото їх хватати, чимсь їх погрожувати. Не може бути такого, що людині тепер можуть вислати повістку через Укрпошту, але водночас її можуть просто на вулиці викрасти. Думаю, що треба в руки роздавати, все ж, але зараз спробуй такої зловити. Всі ховаються, всі втікають. Укрпошта уже розіслала перші 6 тисяч повісток. Про їхнє отримання було повідомлено жителями Закарпатської області та міста Києва. Адвокатка Тетяна Бідюк каже, що такий крок уряду можна розглядати й під іншим кутом. Багато чоловіків проживають не там, де зареєстровані. Відповідно, дізнатися про те, що їм прийшов рекомендований лист, вони не завжди матимуть можливість. Саме такий підхід держави, він буде дієвим саме для наповнення бюджету. Більшість людей, давайте будемо відверті, я припускаю, будуть платити штрафи, ніж йти в ТЦК. Виконавча служба знайде дуже швидко. Вона знайде всі рахунки, з'ясує ваше місце реєстрації, з'ясує ваше місце роботи, є у вас немає карточок. І коли в людини блокується абсолютно все, то, мабуть, вона буде зацікавлена в тому, щоб повернутися до попереднього стану свого життя. Згідно із порядком вручення, повістку поштою може отримати будь-який військовозобов'язаний громадянин, незалежно від того, оновив він дані чи ні. Вадим Мороз, Денис Коломис, Богдан Корбяк, телеканал ITV Media Group.